Привіт! Виховання улюбленця є велика і складна наука. Але, на щастя, є речі, які полегшують життя. Про що сьогодні піде мова? Про коректори поведінки. Спеціальні спреї, що допомагають виховувати чотирилапих. Спосіб дії ґрунтується на фізіології. В основі такого способу – рослинні екстракти, які природнім образом коригують небажану поведінку песиків та котиків. Що можна зробити? Привчити до туалету. Для цього, окрім заохочень вербальних, додайте трішки спрею на пелюшку, аби песик швидше все зрозумів. Завдяки особливому запаху собаки швиденько розуміють, що саме це місце підходить для туалету. Інший спрей допоможе відучити собаку гризти. Він так і називається – антигризін. Розроблений на екстракті гіркої рослини. Обробивши ним поверхні, можна не переживати за цілісність предметів. Спрей безпечний. Ним можна навіть обробляти рани, аби улюбленець їх не розлизував. Знищувач повторних міток. Якщо ваш улюбленець щось помітив у домі, цей засіб допоможе знищити запах та плями, а також не дозволить тваринці наближатись до обробленої поверхні. Якщо ваш котик дере меблі та стіни, також існує спеціальний засіб, що позбавить його цієї звички. Працює за такою ж схемою. Знищує секрет, який приваблює улюбленця і відлякує його потім запахом. Спрей-антистрес навпаки допоможе вашому улюбленцю заспокоїтись і легше пережити негаразди на кшталт поїздок або виставок. Спрей також включає в себе ефірні олії та рослинні екстракти, що м'яко заспокоюють улюбленця. Тож, якщо вам потрібно скоригувати поведінку вашого улюбленця, спеціальні спреї та засоби від торгової марки Nature's Miracle стануть вам у нагоді. Па-па!